сьогодні одного. Так що нам залишається бути непохитними в нашій волі, цінності і боротися за загальне благо. Також ми хочемо літні органи програми Болгарії та України, чи ваші стажування, студентська солідарність, студентська На прохання роблю перескрін з телевізора з прес-центру. Сорі, не встиг добігти на початок. Там були студенти з інших країн, які приїжджали і висловлювалися про солідарність. Переходимо на основний стабільний канал. Через півгодини після той вилью фотки, які поздавали люди, вийду на двір, буду з освітленням ходити і показувати, що зараз є ввечері. З вами був Ант, перемикаємося.